І більше про ситуацію на Дніпропетровщині поговоримо з Євгеном Євтушенком, головою Нікопольської районної військової адміністрації. Громада постійно під обстрілами. Пане Євгене, вітаю вас, радий бачити. Пане Євгене, ви чуєте нас? Це в нас чи не у нас? Є зв'язок. Пане Євгене, добрий день. Доброго дня. Нас чути чи ні? Так, так, чути. Добре. Вже чуємо. Скажіть, будь ласка, напередодні ми знаємо, російські військові з важкої артилерії знову атакували Нікопольський район. Чи можете сказати, куди приблизно хоча б поцілили, які наслідки і чим стріляли? За офіційними зведеннями, підтвердженими вже, вони використовували сьогодні вночі РСЗВ «Град» і ствольну артилерію, мається на увазі артилерія калібру 122-152 міліметри. Угу. Вони вразили своїм вогнем територію двох громад, які знаходяться. Пане Євгене? Руйнування ми відновимо, як переможемо цих окупантів. Це буде обов'язково. А от на тепер, чи бувають взагалі в регіоні спокійні дні? І як змінилася активність ударів останнім часом? Ви знаєте, бувають дуже рідко, але бувають такі дні, коли спокійні ночі по порівнянню з тим, що влітку на нашу територію, на прибережні зони, падало більше 100 боєприпасів з реактивних систем і з ствольної артилерії. Але, на жаль, обстріли регулярні, вони тривають майже кожної ночі. Очікування від постійного страху і перебування в очікуванні обстрілу. А також відомо, що попри постійні удари, роботи над відновленням розбитих будівель ведуться. Але чи є можливість проводити ці роботи? Наскільки постраждали місто, постраждало та околиці на сьогодні? Ну і чи є ресурси для відбудови, звісно? Місто і не тільки місто, ми балакаємо не тільки про місто Нікополь, мова йде про Червоногригорівську громаду, Першотравенську, Покровську громаду, Мирівську громаду, Марганецьку громаду. Всі ці території наразі є досить постраждалими і треба відмітити добру роботу комунальних служб на цих територіях, добру роботу аварійних бригад, які відновлюють пошкодження електромереж, газових мереж, мереж водопостачання. Наразі все це вдається відновлювати протягом доби і люди мають базові якісь необхідні їм умови для життя. Угу. Ну і ще одне питання. От у нас була інформація, я так розумію, що це стосується саме Нікополя, що ввечері на виїзд із міста черги, тому що люди намагаються ночувати за його межами. Це правда? І наскільки це безпечно? Дивіться, ця інформація більше актуальна, скажімо, була для теплої пори року, коли так дійсно люди виїжджали за межі міста Нікополь і проводили ніч десь в автомобілях за його межами, в якихось інших населених пунктах. А були такі люди, які виїжджали там до ставків озер, напинали палатки і ночували кожної ночі, бо людям було страшно. Наразі зараз температура не дозволяє цього робити, тому частина людей виїхала в глиб району, де ворог не достає своїми обстрілами і проживають там. Ну, тобто наразі в глибині ви не знайдете жодної вільної кімнати, жодного вільного будинку. Частина людей, які не виїхали, вони залишилися тут, вони проживають в місті, в селах, на прибережній зоні, вони ходять на роботу, намагаються таким, знаєте, життям, в якому є компоненти і цивільного мирного життя, коли є робота, є якийсь побут, але ж є і обстріли, і загрози. Така от наразі ситуація. Пане Євгене, вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову і, як завжди, за вашу роботу. Це Євген Євтушенко, голова Нікопольської районної військової адміністрації. Я зичу вам, щоб принаймні більше було спокійних днів. Не говорячи вже про те, що усім нам зичу перемоги. Дякую вам. До побачення.